То як нам прожити цей рік? Чи справді фінанси співають романси? Та чи зможе Україна протягти 2021 без допомоги міжнародних кредиторів? Про це я прямо зараз поговорю з Тарасом Козаком, відомим економічним експертом. Пане Тарасе, я радий вас привітати. Ну що, наскільки все ж таки глухий отой кут, якого дісталося у своїх переговорах Україна та МВФ? Як ви вважаєте? Українська влада намагається комунікувати, що все за планом, все непогано. Насправді відповідь дуже жорстка. Грошей не буде, ви тримайтесь. Приблизно в такому стилі. МВФ не дасть нам коштів, як мінімум, до початку другого півріччя. Адже перегляд буде перегляд програми очікується аж у травні, не раніше. Тобто, якщо до травня ми виконуємо... Тобто, на початок весни не варто розраховувати? Ні, точно ні. В травень перемовини. І якщо до травня ми виконуємо кілька край необхідних умов, то після цього, можливо, приїде місія. А ці умови, ви вже перелічили деяка з них, а ще також серйозні результати у боротьбі з корупцією, серйозна реформа судової системи. Адже те, що сьогодні твориться в українських судах, Печерському, Першому адміністративному, Київському, Конституційному, зрештою, це такий розвал держави по великому рахунку. І крім впливу МВФ, я не розумію, хто може ще вплинути на нашу владу, щоб там робити якісь позитивні кроки. Але МВФ намагається вплинути на нашу владу, здається, ще з минулого травня. Тривають перемовини, які не закінчуються виплатою транші. Саме так. Минулого року мало бути два транші по 700 мільйонів, і вже точно не було. І, можливо, цього року буде один, максимум два транші. Хоча ми вже повинні були завершити, фактично, цього року програму з МВФ. Ну, але нам в грудні обіцяли 100%. В уряді нам і в грудні обіцяли 100%, що ми отримаємо транш до кінця року. І, так, а потім січень-лютий, результат... і немає нічого. Добре. Якщо ми маємо такі неприємні перспективи, що буде з бюджетом на 2021 рік, погодьтеся, він у нас і так мало реалістичний. Ні, все не так погано. Як мінімум, перша половина року ми пройдемо досить спокійно. Адже в кінці минулого року МВФ так за лаштунками нас підтримав. Сам грошей не дав, але нам дали гроші кілька наших іноземних і міжнародних партнерів і з запасом. Тобто березень, місяць, який такий критичний для виплат, ми пройдемо дуже легко. Ви думаєте, це було, ну так, скажімо, за дзвінковим від МВФ? Я не знаю, як це було, але точно МВФ допоміг. Тому що якщо б МВФ сказав ні, нехай спочатку зроблять ці реформи, ми були б вже сьогодні в кризі. Вже були б і з курсом негаразди, і вже б бюджет не сходився. Адже понад 200 мільярдів гривень в грудні держава виплатила в економіку. Цих грошей не було ще на початок грудня, і міністр фінансів був в шоці, як виконати цей бюджет. Зрештою, все виконано непогано, є запас. На сьогодні в валютних резервах уряду біля 2 мільярдів доларів. Цього запасу до кінця року без кредитів МВФ нам вистачить на курс долара і на гарантії соціальних виплат? До кінця року не вистачить, нам вистачить до вересня. У вересні наступний великий пік виплат, і якщо до вересня ми не отримуємо підтримку Міжнародного валютного фонду, вербальну чи грошову якусь, то в вересні почнуться серйозні негаразди. Тобто домашнє завдання треба виконувати і виконувати, і вже, як говорять в Одесі, на вчора. Зрозуміло. Ще одну тему хочу з вами обсудити. Це ціна на нафту, яка цього тижня встановила річний рекорд. Я, здається, не помиляюсь. 60 доларів за барель. Наслідки українські водії уже побачили на автозаправках. Там вже підняли ціну на бензин і мінімум на 50 копійок. Щоправда, таке різке подорожчання на АЗС викликає подив у експертів, бо дороге паливо потрапить на заправки мінімум за кілька тижнів, а цінники виросли вже. У фахівців одне пояснення – заробіток нафтотрейдерів узяв гору над здоровим глуздом, а платять за це українські автомобілісти. Утім, прогнозують, якщо долар не дорожчатиме, ціна на пальне більше не повинна зростати, але колись це правило у нас, пане Тарасе, працювало. Погодьтеся. Отже, що я хотів вас дізнатися. Готуючись до ефіру, я помітив, напевно, три головні тези, які висловлюють економічні експерти, коли пояснюють, чому здорожчала нафта. Серед них – це закупівлі Китаю, які зросли суттєво. Серед них, як це не дивно, настрої ринків щодо початку вакцинації у світі. Вони сподіваються на пожвавлення економіки у світу. І банальна причина, в яку вірить більшість українців, я впевнений, це змова наших продажників. Так? Де тут правда? Хто винний? Всі ці аргументи чи причини зростання нафти, вони справді дійсні. Але, на мій погляд, ви не звали основну причину. Основна причина полягає в тому, що в світі зростають ціни на всі сировинні товари. Нафта, газ, золото, пшениця, залізна руда, метали і так далі.
Чому зростають? В світі надруковано за останній рік близько 20 трильйонів доларів. 20 трильйонів доларів – це ну, гігантська сума. Не можна собі уявити, скільки багато коштів потрапило на фінансові ринки. Америка, Європа, Японія – тепер всі друкують. Потрібно отоварювати. І тепер ці гроші хочуть знайти собі місце. Вони вкладаються в будь-які товари. Тому зростає все. Нафта, зростає пшениця українська, хоча ще недавно вона була досить низької, на низькому рівні. І це друк коштів триватиме. Адже ще недавно ми чули, що Байден планує знову на один понад трильйон надрукувати додаткових доларів, щоб допомогти американській економіці. Тут же відповість і Європа, приблизно так же. І, значить, грошей стане ще більше. Так, куди потрапляють ці гроші? На фінансові ринки? Я розумію, що це лише початок тоді здорожчання основних груп товарів в світовому масштабі. І не тільки товари. Зростають індекси, акції, компанії. Більш-менш прибуткові компанії вже коштують шалені гроші. Ми бачимо, що щодня якісь рекорди відбуваються на фінансових біржових ринках. Я дякую вам за цю розмову. Ми вибрали з вами весь час. Дуже цікаво з вами завжди поговорити. Тарас Козак, відомий економічний експерт, відповідав на моє питання. На все добре, пане Тарасе.